Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Наші сили оборони продовжують укріплювати північні рубежі вздовж усього кордону з Білоруссю. Окрім різноманітних інженерних споруд та мінних полів, також триває облаштування нових вогневих позицій. То як саме посилюють нашу оборону на Волинському напрямку? Далі. Командир, от знаєте, який противник проти вас? Білоруси та, може, будь-які вагнерівці. Оглядаючи оборонні рубежі на півночі Волині, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв провів чимало розмов із командирами і зі звичайними солдатами. Більшість мають бойовий досвід, здобутий під час повномасштабного російського вторгнення. Настав дуже сильне поранення. Пройшов лікування, реабілітацію, зараз знову в строї. Радий, що він повернувся. Ми з ним з самого початку. Саме перший, саме страшний наш вихід був наш бой в той тошки в ці прокляті. А як бойовий медик взагалі? Є препарати? Так, звісно. Хто постачає? Забезпечує батальйон. Я особисто нещодавно отримав рюкзак медичний. Це є, все нормально. Особливу увагу, окрім створення інженерних загороджень та мінних полів, командувач приділяє і взаємодії різних підрозділів сил оборони. Як взаємодія з прикордонниками організована? Значить, особисто спілкуюся з начальником застави. Сьогодні до вашого приїзду навіть з ним зізвання спілкували, що там зараз йдуть роботи. Розуміємо, що там же ж є ворог, чуємо, що там щось на полігоні відбувається. Я говорю, кажу, глянь, будь ласка, у себе, що там твої чують? Он по камерам. Ну, тобто, взаємодія є? Так, точно. У одному із підрозділів Сергій Наєв звернув увагу, як облаштована позиція кулеметника та дав декілька порад. Ну, тут зараз ситуація у нас стабільна, то є час підготуватися. Розумієте це? Треба вогневу позицію правильно облаштувати. Оця трава, вона ж, в принципі, буде заважати. Ворожа сила, вона там за кілометр з чимось від нас. І коли вона буде готова, щоб ви не злякалися, а вправно виконували завдання. Для цього, треба знати своє завдання, б, підготувати вогневу позицію. Оглянувши командні пункти бригад, командно-спостережні пункти батальйонів, рот та взводів, Сергій Наєв переконаний, така щоденна кропітка робота значно посилює наші оборонні спроможності. Все, що необхідно, ми дамо хлопцям для того, щоб вони вправно покращили ті чи інші питання. Але саме головне, очі у наших хлопців гарять, вони дуже добре мотивовані та мають чималий бойовий досвід. Василь Сафянюк, Факти ICTV, єдині новини.